Фотографії, картини маслом, акварелью, шовкографія, вишиті нитками та бісером. До Дня працівника освіти у гуманітарно-педагогічному коледжі організували виставку авторських робіт студентів. Ми дуже раді вітати наших вчителів, оскільки ми дуже вдячні їм за їхню працю, творче натхнення, за те, що вони допомагають нам, навчають нас, наштовхують на вірний шлях у подальшому майбутньому. Вони дуже багато вкладають в нас зусиль і також, доповнюючи їхній багаж знань, ми хочемо їм подякувати за те, що за їхню нелегку працю. Побажати їм всього найкращого, а головне, щоб це звучало і вони сприйняли це як від душі. Справді, вчитель, викладач – одна з нелегких, але у той же час важливих професій. Я стараюся в класі, можливо, неможливе. Я вкладаю в них своє серце, тепло своєї душі. Я вкладаю свої знання, які в мене ще є, досить такі глибокі, ґрунтовні. Я хочу, щоб вони були професіоналами справи. І хочу, щоб вони несли у собі ті зернинки, бо і переконання, що життя любої людини, любої, який б вона не дістала там вершини і так далі, все починається з учителя. Незамінимих людей нема, але є неповторні. І я хочу, щоб вони всі були неповторні. Кожен із нас має і пам'ятає на все життя першу вчительку. І тому ми в своїй роботі сконцентровуємо увагу на те, щоб, по-перше, любити дітей. Коли людина любить дітей, тим більше воно дає свої результати. Аби урочисто привітати своїх наставників, викладачів, студенти організували святковий концерт. Такий соціально важкий час, де люди стають агресивними, виховувати людину, яка би несла моральність, виховувати людину, яка би несла духовність, вчити дітей, майбутніх вчителів, вихователів, про те, що важливіше душа, важливіше за матеріальні цінності наші духовні цінності є дуже складно. І хто виконує цю складну задачу? Виховуєте ви. З нагоди професійного свята найкращих викладачів коледжу нагородили почесними грамотами, а студенти представили на розсуд гостей свої творчі здобутки – вокальні, хореографічні, інструментальні та ораторські номери.